Михайло Білявський, Slam Dogs. Михайло, як ти думаєш, які сильні сторони команди в цьому зоні? Де треба ще побільше попрацювати? Ну, наверное, в первую очередь нужно поработать больше насчет спора, как всегда. Наверное, у всех команд самое сложное, но всегда самое решающее. Вот. Так работаем, тренируемся, пробуем новых игроков, новые схемы. Порой вылазит немножко боком, но работаем. Я дивився кілька матчів в новому сезоні, і мені здалося, що стиль гри команди помінявся. Це так вийшло через кадрові зміни, чи ви рухаєтеся до іншої манери? Наверное, і то, і друге одновременно. Ми ростемо, ми прийшли взагалі сирою командою абсолютно. Появилось пару хороших игроков, спробуємо, поіграємося. Щодо сьогоднішнього матчу, фортуна вам посміхалася, але ви не скористалися цим шансом. Ну, такою, я б як сказав. Як ти думаєш, це така віддача після якихось інших матчів, коли вам везло, ви забували, вигравали, а тут трошки навпаки ситуація? Ну, наверное. Ну і плюс, опять же, не стоїть забуватися, противники дуже старались. Вони свою победу заслужили. Ми своє пораження, соответственно, теж. Не реалізовували хороший момент. Пропустили абсолютно бестолковые мячи. Вот. Проиграли. Но есть на чем работать. Дякую, успехи. Спасибо.